Війна змінює довкілля. В міському управлінні екології оцінили вплив воєнних дій на навколишнє середовище Кривого Рогу. Відбулось зменшення обсягів викидів забруднюючих речовин, зменшення утворення та розміщення відходів у навколишньому природному середовищі. Відповідно, зменшились і обсяги скидів забруднюючих речовин у водні об'єкти. Відбулося зменшення цих показників всіх усереднено на 60 та більше відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. У мерії моніторять виконання промисловими підприємствами заходів міської екологічної програми. Виведення з експлуатації застарілих коксових батарей номер 1 та номер 2 відбулось в цьому році на підприємстві «ArcelorMittal Кривий Ріг». Продовжуються реалізовувати заходи з зменшення інтенсивності пиління значних за площею поверхонь, це хвостосховища відвали. Продовжуються реалізовуватися природоохоронні заходи під час проведення масових вибухів. За 9 місяців поточного року вдалося запобігти надходженню в атмосферне повітря 3,5 тисячі забруднюючих речовин. Темпи обсягів рекультивації земель уповільнилися. Утім, в управлінні екології кажуть, це не критично. І сподіваються, що з відновленням обсягів виробництва прискоряться і темпи рекультивації. Обсяг скорочення склав приблизно 30% за рахунок того, що той матеріал, який використовується для рекультивації, це якраз і є відходи гірничодобувної промисловості. Тому утворення їх зменшилось, відповідно, це вплинуло на темпи рекультивації. Ірина Павленко, Валерія Косигіна. Цей день.